Всім доброго дня! Мене звати Таня, і сьогодні я хочу вам розповісти про свої інструменти, про сопілки. Перша сопілка, яку я хочу вам презентувати, це моя основна сопілка, на якій я граю, майстра Віталія Янова. Це сопрано, до мажор хроматична. Звучить вона так. Ця сопілка дуже голосна. Вона потребує достатньо сильної подачі повітря, особливо на високих нотах. Але, в принципі, мені це подобається, мені це підходить. Я хочу зазначити, що я не продаю музичні інструменти. І так само інструменти цього майстра, тому що дуже багато людей запитувало мене про них. Якщо вам хочеться придбати музичний інструмент, ви можете придбати його вже безпосередньо у майстра. В мене ви можете придбати інструмент плюс навчання, але навіть у такому випадку я не співпрацюю з майстром Віталієм Яновим, тому що його інструменти достатньо дорогі, але вони якісні, я цього не заперечую. Мої учні вчаться на більш доступних інструментах, такому як оцей. Це так само сопілка сопранова, домажорна, хроматична. Але хочу сказати вам, що всі учні мої, які навчалися на цьому інструменті, вони не мають ніяких нарікань на нього. І звучить він таким чином. Як ви бачите, ці інструменти мають різний тембр. Це нормально, тому що, в принципі, кожен інструмент, якщо він зроблений з дерева, якщо він особливо майстровий, тобто його робила людина, його не виготовляла машина, такий інструмент кожен буде звучати особисто. Звичайно, все залежить від породи дерева, від того, наскільки воно просушене, хто був майстром, звичайно. Але я не думаю, що є якийсь конкретний майстер, який є суперкласним, суперкрутим. В кожного є свій інструмент і своє відчуття музики. Мені такий інструмент до душі, тому що в нього класні низи, тому що в нього приємний тембр. Але комусь більше підходить такий інструмент. Їм подобається саме ось дзвінкість і те, що ноти легше видобувати, і це додає деякої маневреності гри. Є навіть такі сопілки, у яких не такий дзвінкий звук, які більш шипучі. На жаль, в мене зараз такого інструменту нема. Вони мають більш автентичне звучання, якщо ось ви чули будь-яку мелодію, там, знаєте, на фоні Карпат і такий шиплячий високий звук, то це буде або жаліка, або така дуже автентична сопілка. Це не означає, що якийсь інструмент краще чи гірше. Це все просто діло вашого особистого смаку. Йдемо далі. В мене ще є одна сопрано. Вона зроблена з пластмаси. Так, це пластмасова сопілка. І в неї є як свої переваги, так і свої недоліки. Давайте я просто заграю, ви зараз все зрозумієте. Thank you.
Я думаю, ви вже почули, в цієї сопілки зовсім інший тембр, і це, звичайно, це логічно, тому що вона зроблена з пластмаси. І у світі музикантів, які грають на блокфлейтах, на сопілках, на будь-якому інструменті такого типу, в них завжди йде дискусія з приводу того, який інструмент краще – зроблений з дерева чи зроблений з пластику. Я відношуся до людей, яким більше подобаються саме інструменти з дерева, але в них є свої недоліки. По-перше, інструмент з дерева він потребує більшої уваги. Тобто ви не можете покласти його біля батареї, ви не можете з ним спокійно поїхати кататися на каяках, тому що якщо він намокне, йому прийде кінець. Він розтріскується, він падає і ламається. З пластмасовою флейтою такого ніколи не буде. Тобто навіть якщо вона впаде і трісне, це не дуже вирізниться на звичайній, все одно ви зможете закінчити будь-який похід у гори чи на байдарках, і граючи до кінця експедиції. Але така сопілка, вона не має такого класного автентичного тембру, вона не має обертонів, які доступні дерев'яним інструментам. Ще одна дуже велика перевага таких інструментів з пластику в тому, що ви можете грати на них при високій вологості та при низьких температурах. Звичайно, теж не дуже довго, але якщо взяти на тест-драйв сопілку з дерева і заграти, засікти час і з пластику, то пластикова сопілка, вона протримається довше. Тобто, що відбувається? Всередині сопілки накопичується волога, і сопілка падає в тональності, вона вже, ви не можете нею так класно управляти, тобто ви починаєте або недодувати, або передувати, в кого як. Ось, тому сопілка з пластмаси – це супер варіант для людей, які багато подорожують і не мають можливості добре піклуватися в екстремальних умовах за свій інструмент. І так само я рекомендую, якщо у вас маленька дитина, якій 5-6 років, яка не є дуже охайною, що нормально для дітей, то я вам рекомендую сопілку з пластику. Перейдемо до важкої артилерії. Це моя друга робоча сопілка, яку ви могли бачити у інших моїх музичних відео. Як шуткують мої друзі, це ніжка стільцю, бо вона має квадратну форму. До речі, сопілка перша, вона так само має квадратну форму. Це не є якоюсь секретною функцією для інструментів. Як пояснив мені сам майстер, все дуже просто. Це зроблено для того, щоб сопілка не падала зі стола, не скатувалася і не ламалася. Але я знайшла ще одну невеличку перевагу таких інструментів. Вона виявляється в тому, що коли ви граєте ось ці нижні ноти, ви можете не прибирати таким чином палець, а просто класти його на ребро, якщо вам дозволяє рухливість руки. Звучить вона так. Ця сопілка нижча в тональності, вона починається з ноти фа, тобто нота до в неї знаходиться ось тут. І ось, як ви можете бачити, наскільки нижче вона знаходиться. Тобто в нас від ноти до йдуть сі, ля, соль, фа. Вона нижча. Всім дуже подобається, як звучить ця сопілка. Вона така більш камерна, більш приємна у використанні, особливо якщо ви живете, як я, у звичайній квартирі. І, як я вже помітила, на таких сопілках, звичайно, краще грати разом з іншими, не дуже голосними інструментами на якомусь камерному вечорі. Тобто вона класно звучить з гітарою, вона непогано звучить з іншими інструментами, смичковими,
чи якимись не дуже голосними барабанами. А сопілка сопранова, вона класно звучить на відкритому повітрі, вона класно звучить з голосними інструментами, особливо друга октава. Цю сопілку на природі, якщо голосна компанія або широкі простори і нічого ніде не відзеркалюється, немає еха, її буде не так гарно чути, тому обирайте так, як вам більше до вподоби, як вам більше по ситуації. Це сопілка басова. Ви бачите, яка вона здоровезна. Вона раніше розкладалася і мала ось тут розкладну частину. Але, на жаль, я віддала цю сопілку не дуже охайній людині, яка мені її трошечки поламала. Тому наразі вона в мене вже не розкладається. Вона в мене живе так, як живе, ось в такому комплекті. Вона нормально звучить, з нею все в порядку, але вона трошечки тріснула, і я більше не можу її розкладати. Хочу з вами поділитися своєю біллю. В мене маленькі руки. Як ви бачите, мені дуже важко закривати отворі на цій сопілці. Чесно вам признаюся, я не граю на цій сопілці, тому що в мене просто болять руки і вони не накачуються. Мені не вистачає розтяжки, мені не вистачає сили в руках. Тому, можливо, хтось із тих людей, хто будуть дивитися це відео, захочуть собі цей інструмент, якщо це людина з великими долонями, я буду рада продати цей інструмент, тому звертайтеся, будь ласка, буду рада вам допомогти. І наостанок трошечки екзотики. Для мене це неймовірне відкриття було, я завжди хотіла собі цей інструмент. І зараз він в мене з'явився, але я все ще не можу на ньому грати. Мені просто не вистачає часу, не вистачає мотивації, можливо, ще чогось не вистачає. Але можу вам просто показати його, що таке існує і, в принципі, його можна дістати. Наприклад, ось такі інструменти продаються на Андріївському узвозі в Києві. Є продавець, який продає саме сопілки, не декоративні, а саме ось такі. Тож, це жаломига, вона ж дводенцівка. Можливо, є ще якісь назви, але це найбільш відомі саме мені. В чому краса цієї сопілки, як ви бачите, вона подвійна. Це означає те, що на ній можна грати у два голоси. Саме цей інструмент, він не дає достатньої маневреності. Тобто, як ви бачите, в нас вже не 10 отворів на основній сопілці. І так само позаду в нас лише один отвір тут знаходиться. Звучить вона приблизно так. Можна грати тільки на одній, але ніхто цього не робить. І тут в мене сіла батарея. Давайте послухаємо, як же вона звучить нарешті. Насправді, в мене ще є інструменти, але я зовсім не вмію ними грати і тільки почала їх хоч якимось чином використовувати, тому я думаю, десь через півроку я зроблю оновлене відео, в якому я покажу вам, що в мене змінилося за півроку в моїй колекції. От, а поки що все. Це всі інструменти, які в мене наразі є і на яких я хоча б трошечки можу грати. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. І якщо у вас є якісь питання стосовно того, що я вам тільки що розказала, будь ласка, пишіть мені в коментарях під цим відео. Всім дякую. До побачення.